Сергію, як тобі все, що відбувається тут? Багато таких аналогій насправді з часами Януковича, коли голосували там, спочатку голосували ніби проти, всі були, потім приходив президент і всі ставали різко за. Це є про засідання фракції. От зараз кажуть, має прийти також президент в Раду, коли будуть голосувати за міністрів. Взагалі, якщо вже шукати аналогії, то їх можна шукати ще з давніх давен. Як не дивно, я вже, напевно, такий старий, мені пригадується ще історія, як обирали прем'єра Леоніда Даниловича Кучму. Ситуація дуже схожа. Тобто кулуарщини було набагато більше, ніж якихось реальних прозорих речей. Умовно кажучи, там зібралися депутати, сказали, що 100% прем'єром буде Булянда, потім зранку виявилося, що прем'єром буде Кучма. Насправді, я розумію людей, які сподівалися, що після Майдану багато що в правилах гри зміниться. Ну, я, напевно, скептик. Я не думаю, що все зміниться так хутко. І якщо вже там повертаючись до історії з Міністерством інформації, насправді все зрозуміло. Да? Там можна не повторювати купу речей, які є абсолютно очевидними, що не зрозуміло, нащо створювати зайвий центральний орган виконавчої влади в умовах бюджетного дефіциту. Не зрозуміло, чому створюється там структура, яка не має права на існування, не зрозуміло, як можна створювати структуру з невизначеними функціями. Питання в тому, найбільше, найгостріше для мене, це те, що історія абсолютно непрозора. Бо справді, коли збиралися там розумні дядьки і обговорювали, як виглядатиме на наступний уряд, да, то про жодне міністерство інформації не йшлося. Тому, в принципі, непрозорість цієї історії абсолютно очевидна, наявна. Оце, напевно, найгірше в цій ситуації, не те, що з'явиться там чи не з'явиться цей орган, який, направду, абсолютно нікому не потрібен. Тим не менше, Оксана Денисова, журналістка Української правди, парламентський кореспондент, вже от знайшла таку брошурку, де з однієї сторони брошурка, тобто в ній, власне, є всі претенденти на міністерські посади, і от посередині, власне, от Пивоварський Андрій, це майбутній міністр інфраструктури, і збоку одразу Юрій Стець, біографічна довідка. Відка про нього. Тобто міністерства ще немає, вже міністр, в принципі, є, і всі знали, що є єдина кандидатура ось ця, це тільки Юрій Стець. І, власне, що от, як багато хто говорив, саме під нього і створюється це міністерство, тому що кум президента, чи не кум президента, неважливо, але так, це людина, це кум президента, і от під людину, як кажуть в медіаспільноті саме, і як говорила нам Тетяна Чорновол в інтерв'ю сьогодні зранку, і багато хто з Народного фронту, що от спеціально під саме цю людину створюється ця посада. І кажуть нам наші джерела, що все ж таки буде голосування пакетом. Тобто, швидше за все, буде створено Міністерство інформації, його очолить Юрій Стець.